Ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині у кінці листопада цього року прогнозований. Цього тижня хворих побільшало ще на 10%, в той час як у попередній цифра зростала на 1-2%. Однак випадки грипу поки поодинокі, а до епідпорогу області ще далеко, як і решті областей України. За минулий тиждень було проведено ряд обстежень, із них лише 10 позитивних, тобто обстежено 95 осіб і лише 10 позитивних. Є збудники грипу А, це один, грип Б, 3, парагрип 2, риносинтенціальні 2 і аденовіруси 2. Так що дивимося, поки що бачимо, що ситуація більш-менш стабільна. Поряд з ростом захворюваності більшає і кількість щеплень проти грипу. На початок цього тижня таких людей майже 5,5 тисяч. Та навіть цього, кажуть медики, мало, аби не допустити перевищення епідпорогу у цьому епідеміологічному сезоні. Ми бачимо, що є динаміка в проведенні щеплень, але план нас складає 11 тисяч 67 осіб. І відповідно, це є ще, скажімо так, навіть не половина людей. Вакцина проти грипу в Україні є. Недостатньо її було в жовтні, тому й активна вакцинація почалась трохи пізніше. Проте вже зараз зволікати зі щепленнями не варто, застерігають медики. Захворюваність вже потроху росте, а холод і мороз лише сприятимуть цьому.